Петро Болбочан, український військовий діяч, полковник армії УНР, очільник кримської операції проти більшовиків, народився 5 жовтня 1883 року в селі Ярівка, учасник радянсько-української війни, антигетьманського повстання. Після революції Болбочан активно розпочав організацію українських військових частин і допоміг у формуванні українського полку імені Богдана Хмельницького. 10 червня 1919 року Петра Болбочана заарештували. Був звинувачений у намаганні призначити головою директорії Євгена Петрушевича, 28 червня 1919 року. Петра Болбочана розстріляли на залізничній станції біля села Балин.